Вітаю, ви дивитесь соціальний блог, відповіді на усі актуальні для вас запитання про соціальну допомогу. Спілкуємось із Юрієм Крикуновим. Вітаю. Доброго дня. Говоримо сьогодні про центр для незрячих. Наскільки я знаю, минулого року було ухвалено рішення про створення такого центру, тому я розумію, виникла в ньому потреба. Чому виникла потреба і як зараз відбувається реабілітація для незрячих у Києві? Потреба є, тому що вона є, тому що є незрячі люди, тому що їх система реабілітації, вона будувалася і була актуальною, правильною для тих років, коли вона розпочиналася. Да, зараз, ну, і насправді, середній вік працівника системи Українського товариства сліпих, він вже досить поважний. Тому, відповідно, вони, ну, і свої основні здобутки, свої основні знання, вони десь, ну, з тих часів ще несуть. І зараз в Києві було, знаєте, так от воно відбулося, що перетнулися декілька підходів. З одного боку, от той, що мав величезні напрацювання, величезний досвід роботи саме з людьми з незрячими, з людьми, які мають інвалідність прозору, і новітні підходи, нові молоді люди, ну, в тому числі така дуже цікава особистість, як Юля Мастова, яка сама є незрячою, при цьому веде дуже активний спосіб життя. І от вони якось перетнулися, і на перетині всього цього виникла ідея створити в Києві новий, новітній, розрахований на новітні технології комунальний заклад, як центр реабілітації незрячих. Тут дуже справді амбітні плани. Вже йде напрацювання про виділення земельної ділянки для створення, для будівництва новітнього центру. Зараз, до речі, земля знайдена на території медмістечка, поруч з центром ока, з клініками ока. Тобто це буде правильний такий, знаєте, медичний хаб, біля якого буде в тому числі і центр реабілітації. Але при цьому це досить довгий шлях, це не один рік. Центр вже не може існувати тільки на папері, тим більше в ньому є потреба. Тому вже зараз місто відшукало приміщення. Це на проспекті Перемоги буде, цокольний та поверх, не настільки добре, як хотілося, але чого, з чогось треба починати. І вже в цьому році будуть проведені ремонтні роботи, і ми сподіваємося, що до кінця року центр запрацює на повну потужність. А скажіть, вже вирішено взагалі питання фінансування? Це буде тільки за бюджетний кошт, чи, можливо, залучаєте якісь приватні інвестиції? І одним з ідеологів цього процесу є депутат Київради Олександр Вікторович Пабат, і він декларує, що для будівництва і для оснащення того центру, під який місто виділив земельну ділянку, він буде активно працювати, залучаючи туди і приватних українських інвесторів, і закордонних інвесторів. Що стосується того, де зараз буде розташований центр і як він зараз буде існувати, то на першому етапі це виключно як комунальна установа, хоча в його статуті закладена норма, він створений як комунальна установа неприбуткова, але з можливістю надавати платні послуги. У відповідь все ж таки більш конкретно на ваше запитання, чи є, чи закладене фінансування, я можу сказати, що вже на цей рік фінансування закладене. Скажіть, чи постане, чи, можливо, вже постає питання у кадрах і у підготовці персоналу, чи станом на зараз в Києві є люди, які зможуть там працювати і кваліфіковано надавати допомогу і виконувати ті функції? Людина, яка зараз очолює центр, питання бачить в комплексі. Водночас до діяльності досить широко залучаються ті новітні підходи, нові люди, молоді люди, які взагалі бачать, знаєте, от вони бачать всі підходи зовсім інакше. Хтось каже, що в тому, що він не бачить, у нього є перевага, бо він краще чує, він краще орієнтується в просторі. Тобто зараз будемо шукати дуже цікаві моменти. Розумієте, я дуже сподіваюся, що нам вдасться поєднати досвід з тим новими підходами, які є. І орієнтація, як ви правильно сказали, вона безумовно налаштована на те, щоб людина, яка пройшла реабілітаційний процес в цьому центрі, щоб вона відчула Київ дружнім. Водночас Київ буде працювати над тим, щоб стати дружнім. Дай Бог. Ну, будете тримати нас в курсі. Так. Дякую вам. Проект хороший. В добрий час. Це був соціальний блог. Шановні глядачі, якщо залишились запитання або по цій темі, або по інших, пишіть у коментарях. Ми обов'язково все читаємо і обов'язково запишемо додаткові відео, аби надати вам відповіді на ваші запитання. До зустрічі!